Всі глядачів Рудани вітаю з початком нового інформаційного тижня. Основні події вихідних і понеділка 22 лютого в репортажах наших кореспондентів. В студії Марина Куть. Огляд головних тем далі. Вогні пам'яті. Криворізці відзначили 72-ту річницю визволення міста від загарбницьких військ під час Другої світової. У пошуках істини. Місцеві краєзнавці збирають достовірні факти фашистських злодіянь за часів окупації Кривого Рогу. Переможним маршрутом. Сьогодні для пасажирів міського електротранспорту юні знавці історії краю провели екскурсії пам'ятними місцями Нікопольсько-Криворізької операції. Перший пішов. Відсьогодні кандидати на посаду міського голови мають право подавати документи до міськвиборчкому. Порозумітися світами. Педагоги та психологи обговорили нові підходи до адаптації у соціумі дітей-аутистів. Дубль шостий. Кращі роботи кіно- і відеоаматорів отримали заслужені нагороди на Криворізькому кінофестивалі «Кіно під зорями». Шляхетне птаство. У парку Артема власники породистих голубів, декоративних та співучих птахів хизувалися своїми улюбленцями. Такого ж лютневого дня 72 роки тому наше місто було звільнено від фашистської навали. Криворізці сьогодні шанують героїв-визволителів, тож у пам'ятну дату городяни збираються біля меморіального комплексу «Перемога». Урочисту церемонію бачила наша знімальна група. 72 роки для світової історії – лише миттєвість, для людини – ціле життя. Ветерани, які пройшли шляхами війни, чия молодість, кровопролитні бої, сьогодні невпинно повторюють. Історія не мусить повторитись. І річниця визволення Кривого Рогу від фашистів вчергове нагадує, яке щастя – жити в мирному місті. Все менше і менше воїнів-освободителів, все менше і менше учасників бойових дій. Але пам'ять о їхньому подвигу, пам'ять о освобожденні нашого рідного, любимого міста – завжди в наших серцях. Ми будемо все робити, щоб город Кривий Рог був мирним містом, був промисловим містом, містом, який виховує дітей, займається образованням і наукою, тим містом, який з впевненістю дивиться в майбутнє. З праздником вас, 72-ї годовщини освобождення міста Кривого Рога. Щороку дати, пов'язані з Великою вітчизняною війною, у нашому місті відзначають незмінно урочисто. Люди старшого покоління, ветерани Великої Отечественної війни, які освобождали і наш рідний город, і нашу країну від фашизму, повинні бути рядом з нами, як живим прикладом того, як нам потрібно жити. В цей день я хочу пожелати всім криворожанам, прежде всього, мира і добра, а нашим дорогим ветеранам, прежде всего, чтобы они подольше оставались с нами, крепкого им здоровья и еще долгих лет жизни. Мы должны чтить память и не забывать никогда историю, потому что у народа, у которого нет истории, у него нет будущего. Соответственно, наше почтение тем людям, которые сегодня, мы пришли здесь почтить на братской могиле, тех, кого мы поздравим лично, многие из них, конечно, уже старенькие дедушки и бабушки, которые, к сожалению, не могут передвигаться, и наша задача с вами максимально уделять им внимание. Скільки воїн довелось пройти українцям і на своїй, і на чужій землі. Меморіал об'єднав разом пам'ять про героїв вітчизняної війни, афганської. А події на сході України показують, що уроки історії погано засвоєні. І в сквері Майорія – жовто-блакитна стела героїв новітньої історії, полеглих у сучасній війні. Я благодарен своїм дідам, які освободили наш город Кривий Рог від німецько-фашистських захватчиків. Ну і ми, як ветерани. Это, скажем так, такая историческая, исторический ход от наших дедов, которые защищали нашу родину от фашистов. Боевой дух, боевая слава, она перешла к нам. Поэтому и мы не посрамили нашу родину. Кривий Ріг – місто, де понад 70 літ творилась історія Великої Перемоги. Територія криворізьких рудників стратегічно важлива для планів фашистської Німеччини, так і не підкорилась гітлерівцям. Війська 3-го українського фронту – в результате наступления сегодня, 22 февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников. Вечная слава героям!
Лунають дзвони, а на меморіалі запалюють факели вічної пам'яті. Проспектом їде легендарний танк, що звільняв Кривий Ріг, штурмував Берлін, а за ним техніка тієї епохи. А далі струнки шеренги вояків. Це вихованці військового ліцею та авіаколеджу, солдати 17-ї танкової бригади та нацгвардійці частини 3011. Завершили ходу представники громадської організації «Січ». У відчеканених кроках і гордій поставі хлопців – вся сила народу, який не звик коритися. Хотілося б від імені оперативного командування «Схід» привітати мешканців Кривого Рога з таким прекрасним святом, днем визволення Кривого Рогу, побажати миру, добра, щастя, успіхів і всього самого найкращого. Частиною меморіального комплексу є Георгіївська дзвіниця. І сьогодні тут молились за світлий спочинок полеглих і довгі роки життя для ветеранів. Сьогодні у всіх храмах нашого міста, обителях святих, в нашій келейній молитві ми підносимо подячну молитву нашому Господу за благодатні мирні дні, які переживаємо. Найперше дякуємо нашим ветеранам, які разом з нами – як живі пам'ятники про спомин, про ці страшні боремні часи, а найбільше про те, як сьогодні нам потрібно берегти мир. Криворізькі ветерани живуть насиченим життям, зустрічаються разом, відвідують одне одного. Але найбільшою цінністю вважають спілкування з молодими. А нове покоління криворіжців вдячне за таку увагу. І цієї особливої дати вчергове дякує ветеранам за подвиг. Бо для всіх, хто прийшов сьогодні до монументу «Перемога», це свято особливе. Я криворожанин, для мене це дуже знаменательне событие. У мене дід один во время війни пропав без вісті. Все время приходимо. Отец воював в Афганістані. Тобто, що таке війна, знаємо не понаслышке, в принципі, розуміємо і чтимо, так сказати, традиції. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто визволили нас війні в Афганістані, зараз, які загибли усі ребята. Дали нам можливість жити тут. У мирі, у злагоді. Низький їм уклін усім. Дуже скорбний праздник. Завжди чту, у мене дід погиб, свекров була в підпольні Кривоворожжя. Так що для мене, як ото кажуть, день жалоби. З визволителів Кривого Рогу з нами залишились 10, але поважний вік не дозволив їм розділити це свято з городянами. Однак ця дата, як і вся війна, ніколи не зітреться з їхньої пам'яті. А вдячність поколінь – найважливіша для визволителів. Продовжилися заходи із нагоди визволення Кривого Рогу урочистими зборами в міському академічному театрі імені Шевченка. Серед учасників урочистого зібрання в Академічному театрі імені Шевченка багато шанованих людей, ветеранів, для яких 72-га річниця визволення міста – це не така й далека подія, яку вони переживали і пам'ятають досі. Я запомнила, я не знала, що я буду жити в Кривому Рогі. Як сказали, а під Кривим Рогом ріка крові людська тече. І тепер, коли я закінчила Криворозький педінститут, працювала тут в Кривому Рогі, я тепер воочію знаю точно, що тут була боротьба за кожний дім. І це свята правда з моїх уст, що дійсно, як нам сьогодні говорили, що це пам'ять вічна. От імені Совету ветеранів Терновського району поздравляю всіх ветеранів криворожан, которые победили фашизм, которые возвратились в Кривой Рог, которые восстановили наш город, которые посадили дерево жизни, им цены нет. А нам надо продолжать выращивать это дерево жизни. Сегодня хотел бы привітати
всіх визволителів міста, всіх учасників Великої Вітчизняної війни, бойових дій Великої Вітчизняної війни, дітей війни, абсолютно всіх з цією знаменною датою. Я переконаний, що у нас буде все гаразд. Ми дочекаємося того, що буде порядок в нашій державі, а в місті завжди був порядок, я переконаний, що він завжди буде. Пам'ять про визволення міста живе в серцях кількох поколінь криворізців. Вітаючи ветеранів зі святом, міський голова подякував героям за відвоювану свободу для нинішніх поколінь. Саме головне – мужество в душі, стійкість в душі, віра і закалка в душі, то, яку ви несете вже довгі-довгі роки. Берегіть себе, здоров'я, і ми будемо все робити для того, щоб ви чувствовали і заботу, щоб ви могли зустрічатися з молодіжю. За це вам велика благодарність, спасибо. З праздником! Мер вручив міські нагороди ветеранам війни. Поздоровила ветеранів і радник голови обласної ради Зінаїда Пікалова. Хай вам щастить, будьте всі абсолютно здорові, щасливі. Ветеранам низькі за те, що ви втрачали своє здоров'я і загинуло дуже багато людей для того, щоб завоювати цей такий крихкий мир. Зберегти мир і спокій, відстояний у боях – головна мета для країни. Таким був головний лейтмотив концерту, присвяченого 72-й річниці визволення Кривого Рогу від фашистів. Телевізійну версію урочистого вечора дивіться на телеканалі «Рудана» у середу, 24 лютого о 21:20, з повтором у суботу, 27 лютого, о 18 годині. Із звільненням Кривого Рогу від фашистських загарбників світ побачили моторошні документи про ціну перемоги. 72 роки тому складено документ про злодіяння окупантів на території нашого міста. Нині історики та краєзнавці продовжують досліджувати трагічні сторінки минулого. Кажуть, запитань більше, ніж відповідей. Але не можна мовчати там, де мова йде про загублені людські життя. Тему продовжить Юлія Стахальська. Зараз ми знаходимося на перехресті вулиць Каспійської та Світлогорської. Далі дорога прямує у промзону. За деякими історичними відомостями, саме там були розстріляні радянські військовополонені. Більше того, краєзнавці мають припущення, що у цих пересильних таборах були саме ті солдати, які у складі 37-ї армії намагалися звільнити Кривий Ріг ще у 43-му році. Факт, підтверджуючий о том, що на цій території, на території рудника Карла Ліпнехта, був пересильний лагер. Об этом говорится в книге Александра Александровича Мельника «Криворижье в пламени війни». Он говорит о том, что именно был пересыльный лагерь. И можно сделать вывод, что лагерь был с октября 1943 года по февраль 1944 года. То есть накануне освобождения Кривого Рога, если были военнопленные, то могли их, конечно, и расстрелять. Людмила Похитун розповідає, в Криворізькому історико-краєзнавчому музеї була знайдена газета «Радянський патріот», яку видавав штаб 37-ї армії. Якраз в цьому виданні була розміщена інформація про розстріли. Тоді існувала спеціальна надзвичайна комісія, яка у кожному звільненому місті складала акти злодіянь та завданих окупантами збитків. Саме така комісія і склала документ, в якому йдеться про розстріляних солдатів. Згодом історик Віталій Стецкевич опублікував цю замітку. У ній йдеться про масові розстріли в районі кар'єрів номер 5 та 6 шахти Шмакова. В акті сказано, що тут розстріляно 16 тисяч радянських громадян. 16. Якщо це правда, то це найбільш масова братська могила міста Кривого Рога. Але доконано точно сказати, що саме тут лежить 16 тисяч, ми не можемо. У нас немає документів, які б це підтверджували. Але дотичні документи, спогади деяких очевидців і принаймні матеріали, які є в цьому акті, дають нам підставу сказати наступне. Дима без вогню не буває. Я, як історик, переконаний, що, напевно, тут відбувалася трагедія, тут відбувалися масові розстріли. І, по суті, 5-й і 6-й кар'єр – це велика братська могила в Кривому Розі.
Науковці кажуть, питань значно більше, аніж відповідей. За словами краєзнавця Людмили Похитун, оригіналу цього акту за часи роботи в обласному архіві їй знайти не вдалося. Та й величезні інформаційні прогалини в цій трагічній історії наштовхують на висновки, що дослідницька робота з цього приводу на місцевому рівні за часи окупації не проводилася. Тож дуже багато відомостей втрачено. Однозначно і 100% впевненістю дослідники поки не можуть вказати і точне місце загибелі людей. Нині тут промислові відвали. Історики мають надію, що в німецьких архівах таки збереглися дані, які прольють світло на ці факти. Але можливості працювати в тих архівах поки не мають. Найперше – з фінансової точки зору. Опрацьовують усе, що вдається знайти. І сподіваються на допомогу тих криворіжців, які можуть володіти бодай якоюсь інформацією. Сьогодні пасажири міського електротранспорту стали учасниками екскурсії на колесах шляхами визволеного міста. З ними їхала і наш кореспондент Марія Семенова. У Кривому Розі про ту війну нагадують десятки пам'ятників і монументів. У скверах і парках, на дорожніх розв'язках, у камені кристалізовано історичну пам'ять про подвиг учасників Великої Вітчизняної. Але не всі криворіжці звертають на них увагу, та й мало хто достеменно знає, кому вони присвячені. Тому сьогодні, в день, коли 72 роки тому, в запеклих боях Криворізько-Нікопольської операції, місто було звільнено від фашистської навали, учні 91-ї гімназії разом з членами туристичного клубу «Мандрівник» на 8-му тролейбусному маршруті ділилися з містянами історією. Сьогодні ми згадаємо сторінки історії, пов'язані із славетним минулим нашого міста, та розкажемо вам про монументи, обеліски, пам'ятні знаки різних куточків нашого міста. Спробуємо зробити все для того, щоб цей день дійсно залишався в пам'яті кожного мешканця нашого міста. І, звичайно, звернутися з найтеплішими словами вдячності тим людям, які приймали участь в період Великої Вітчизняної війни. Шляхи визволеного міста сьогодні проходили бульваром, названим на честь маршала Олександра Василевського, одного з видатних полководців Великої Вітчизняної війни, проспектом 200-річчя Кривого Рогу, що в роки війни слугував військовим літакам з літною смугою. За вікнами пасажири бачили пам'ятний годинник на площі 30-річчя Перемоги з викарбованими іменами визволителів, стелу «Ні війні» з вічним вогнем, пам'ятку воїнам-визволителям у сквері шахти «Артем-1». Програма спланована так, що навіть за декілька зупинок криворіжці отримували порцію інформації про героїчні на минуле міста. Цікаво і пізнавально для всіх. Для пасажирів міста, тобто для всіх охочих, хто буде їхати за цим маршрутом. Без різниці, жодного вікового обмеження. Тобто всі бажаючі можуть приєднатися, послухати. Мені здається, дуже цікаву інформацію. Кожен в нашому місті повинен пам'ятати і знати історію нашого міста, як саме все це відбувалося, бо це стосується майже кожного. Слухачами історичного екскурсу ставали випадкові містяни, що прямували тролейбусом у своїх справах. Хороша робота, це, як би сказати, познавательна, хороше ділить діло. Подібні екскурсії в комунальному електротранспорті в місті проводяться з 2010 року до всіх визначних дат – Дня визволення міста і України, Дня перемоги і незалежності. Цьогоріч школярі-краєзнавці попрацювали гідами на 2-му, 3-му, 8-му і 18-му тролейбусних маршрутах, а також на 2-му і 8-му трамвайному. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Перший пішов. Відсьогодні кандидати на посаду міського голови мають право подавати документи до міськвиборчкому. Порозумітися світами. Педагоги та психологи обговорили нові підходи до адаптації у соціумі дітей-аутистів. Дубль 6. Кращі роботи кіно- і відеоаматорів отримали заслужені нагороди на Криворізькому кінофестивалі «Кіно під зорями». Шляхетне птаство. У парку Артема власники породистих голубів, декоративних та співучих птахів хизувалися своїми улюбленцями. Ще один з бійців 40-го батальйону незабаром повернеться додому. Солдат Олександр Макух потрапив у ворожий полон під час виходу із Дебальцевого. Бійця обміняли за президентською програмою минулої суботи. Представники 40-го батальйону повідомили, нині Олександр разом з трьома іншими звільненими у Краматорську. Наймовірніше, вже завтра військовослужбовці будуть у Києві, а звідти боєць 40-го батальйону повернеться додому, до Дніпропетровська. Відсьогодні міськвиборчком розпочав реєстрацію кандидатів у мери Кривого Рогу. Хто вже виявив бажання брати участь у виборах 27 березня, дізнавалася Марія Семенова. Згідно законом України про місцеві вибори, за 34 дні до позачергових виборів міського голови Кривого Рогу міській виборчій комісії розпочався процес реєстрації кандидатів на посаду мера. На сьогодні дві політичні сили надали повідомлення про проведення своїх
конференції з метою висування кандидатів. Це Криворізька міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Криворізька міська у Дніпропетровській області організація політичної партії «Громадський рух «Народний контроль». Сьогодні отримали вже перші документи від самовисуванців на посаду Криворізького міського голови від Беркут Яни Володимирівни. Окрім самовисуванців, своїх кандидатів, згідно з даними ЦВК, планують висунути 16 політичних партій. За графіком виборчої кампанії, до 2 березня міськвиборчком приймає документи на реєстрацію кандидатів. Чітко законом визначений перелік документів, які необхідні. Крім того, встановлений, скажімо так, сума застави, яку необхідно внести на наш казначейський рахунок комісії. 28 354 гривні. На сьогоднішньому засіданні міськвиборчкому обговорювали 4 основні питання: про залучення до роботи виборчих комісій фахівців і технічних робітників, про внесення змін до складу районних виборчкомів, про реєстрацію офіційних спостерігачів та реєстрацію першого кандидата. 20 лютого у Тернівському районі сталося 2 пожежі, які були оперативно ліквідовані рятувальниками пожежної частини номер 16. З вогню врятовано 2 людей. Подробиці далі. 20 лютого 2016 року в Тернівському районі сталися 2 резонансні події, на одній з яких людина була травмована, а на іншій була врятована нашими підрозділами. Так, о 5 годині 1 хвилині по вулиці Чугунній сталася пожежа на кухні від електричної плити. По прибуттю наших підрозділів встановлено, що на кухні знаходиться чоловік 1966 року в непритомному стані. Нашими фахівцями людина була доставлена на свіже повітря та передана до карети швидкої допомоги, яка в свою чергу доставила в реанімаційне відділення одної з лікарень міста. Також о 23-й годині сталася інша пожежа на одному з підприємств Тернівського району, яка займається утилізацією автомобільних шин. По прибутті наші співробітники встановили, що горіла піч металева розміром 2х3, яка була на окремо розташованій території. Внаслідок горіння печі отримав опіки людина 73-го року народження, яка працювала на даному підприємстві. Опіки виявилися незначними. Він був доставлений також до опікового центру одного із лікарень нашого міста. Від сьогодні «Криворіжгаз» планує обмежити газопостачання для Криворізької теплоцентралі. За словами спеціалістів, це пов'язано з невиконанням умов договору щодо розподілу природного газу та заборгованістю тепловиків за послуги і транспортування блакитного палива підприємству. Наше предприятие предоставляет ряд услуг, в том числе с распределения природного газа нашим потребителям. Сегодня мы повторно вынуждены ограничить газопотребление на предприятии «Криворожская теплоцентраль» в связи с тем, что предприятие задолжало более 20 миллионов гривен нашему предприятию за услуги распределения. На неоднократное предупреждение реакции не последовало. Поэтому это вынужденная реакция. Понижаем давление на газопроводах, подводящих котельной. Заблаговременно потребитель был предупрежден об этом и должен принять меры по ограничению газопотребления на территории своего предприятия во избежание аварийных ситуаций. Отопительный сезон еще не закончился, и мы ждем все-таки реакции руководителей данных предприятий, что на наши расчетные счета должны поступать живые деньги за распределение природного газа. От этого зависит жизнедеятельность и нашего коллектива, и зарплата наших работников, потому что мы обслуживаем эту систему газоснабжения, эксплуатируем, и наш персонал не должен страдать. Нові підходи до адаптації дітей із синдромом аутизму вивчали у Кривому Розі. Практичний семінар для фахівців, які навчають, виховують та захищають права дітей з аутизмом, провела в нашому місті міжнародна громадська організація «Фонд допомоги дітям з синдромом аутизму. Дитина з майбутнього». Аби вивчити світові та українські проблеми і досягнення в галузі аутизму, на семінар до університету «ArcelorMittal» з'їхалися фахівці, які працюють із дітьми з синдромом аутизму. Без надії сподіваємось, така ідея сходин, де всі зацікавлені отримали інформацію про проблему аутизму, підходи до адаптації, а головне – стійку віру в те, що такі діти зможуть призвичаїтися до світу та реалізуватися в житті. Діти дощу.
Люди, яких послало нам небо, хто вони, чим різняться, розповіла представниця Асоціації «Аутизм Європа» Інна Сергієнко. Зараз аутисти взагалі захищають тему нейрорознообразия. Потому что люди разные. Если мы будем находиться в обществе, где большинство женщин, находящиеся три мужчины, мы захотим их лечить, наверное. Потому что они точно не такие, как мы. Потому что у них другие мозги. То же самое происходит с аутистами. Они сейчас в рамках защиты своих прав объясняют, что их мозг не требует лечения, не требует каких-то волшебных таблеток. Да, им нужна помощь в адаптации, им нужны сервисы, но им не надо пытаться переделать мозги. Обговорити проблему зібралися педагоги, батьки, дефектологи. Підтримало проведення практичного семінару підприємство «ArcelorMittal Кривий Ріг». Ми будемо розмовляти про наших дітей. Це одне. Друге, що я би хотів підчеркнути, ArcelorMittal Campus теж построєний і підготовлений к тому, щоб ми, як компанія, підтримували всі організації і люди з ініціативами, які приймають рішення допомагати всім людям змінятися. Обмін досвідом з проблеми аутизму в Кривому Розі для Інни Сергієнко – 19-й в її регіональному турі країною. Сама вона розповідає, такі лекції проводяться для того, щоб люди правильно сприймали ситуацію та не лякалися незрозумілого. Семінар дуже дієвий, бо Інна Сергієнко, вона сама мати дитини з аутизмом. Вона знає англійську мову, тобто вона може читати первоісточники, перекладати це, і вона дійсно опитний спеціаліст, це видно. Дієвість у роботі з аутистами залежить від багатьох чинників – ранньої діагностики, розвитку сервісів, шаблонів. Статистика по країнах дуже різна. Україна, на думку спеціалістів, відстає у цьому років на 30. Вже традиційний, але цього року інноваційний міжнародний кінофорум у Кривому Розі. Фестиваль «Кіно під зорями» проводився вже вшосте, незмінно в рамках програми соціального партнерства компанії «Метінвест». Кому цього року дісталися статуетки і визнання професіоналів та інтернет-глядачів – дивіться далі. Шостий рік поспіль Кривий Ріг підтверджує славу міста, багатого не тільки родовищами залізної руди, а й талантами, відомими за його межами та творчими ініціативами, що з'єднують найвіддаленіші географічні точки світу в єдиній криворізькій паралелі. На розсуд журі «Кіно під зорями» дубль-6 було представлено кілька десят творчих робіт з 18 країн світу. Зокрема, України, Росії, Казахстану, Італії. Зоряне небо цьогоріч замінили стіни комфортного кінозалу Палацу культури «Північний». Особенность этого фестиваля в том, что мы изменили форму голосования. Показ состоялся в интернете. И голосование проходило онлайн. Было две ветки голосования. Голосование для профессионального жюри, там закрытая ветка, и абсолютно открытая ветка, где каждый желающий мог проголосовать за тот или иной фильм. Статистика фестивалю свідчить про те, що, незважаючи на складні часи, інтерес як глядачів, так і молодих режисерів до магії кінематографу не згасає. Із поданих 300 заявок до конкурсної програми дійшло 70, серед яких чимало робіт криворізьких авторів – Олексія Людовського, Олександр Колесник, Ігоря Доценко, Юлії Шевченко. Почесний член журі фестивалю – український кінорежисер, сценарист, заслужений діяч мистецтв України Ігор Антонович Негреску, роботи номінантів оцінив достатньо високо. Хороша, солідна програма. И это же один фильм, у них впереди будущее, много-много фильмов. И кто знает, ну действительно заработать или Оскара, или Сезара, или в крайнем случае Нику. Як зізнаються конкурсанти, участь у фестивалі – це чудова нагода розкрити свій талант. Завести нові знайомства, разом з тим – це нові емоції, ідеї, враження для декого ж насамперед можливість висвітлити гострі теми сьогодення. Тема неоголошеної війни, яка сьогодні тягарем лежить на серці українців, близька Євгену Андронову. Він – виконавець головної ролі стрічки, переможця в номінації «Експериментальне кіно. Постріл» режисера Андрія Богуна з Херсонщини. Почесне друге місце посіла короткометражка «Світ меморі Will Die» італійського режисера Сімоне Піцці. Це мій перший візит в Україну, і я вперше беру участь у фестивалі. Я вдячний за можливість познайомитися з іноземними колегами, і мене приємно вразили їхні роботи. Перемогу в номінації «Документальний фільм» і одночасно з цим приз глядацьких симпатій здобула стрічка «Бара Мошкін» від юних київських режисерів Гаяне Джагінян і Мішеля Ладеса. Два тижні документалісти провели в кадетському корпусі разом з вихованцями закладу, аби показати життя кадетів і відчути
на собі всі принади і складнощі буденного солдатського режиму. Для нас очень важно было в такое сложное для Украины время, существует ли молодежь, которая действительно этим болеет и хочет продолжать работу военного. Как оказалось, нет. И в основном в этом кадетском корпусе учатся дети, родители которых не имеют времени для их воспитания. Это для нас было большой проблемой, и поэтому изначально из военной тематики фильм перерос в тематику одиночества этих детей. Вот. И для нас это очень было важным, потому что воспитание ребенка – это в первую очередь воспитание страны. Розмаїття обраних тем не залишило байдужим жодного глядача. Якщо пригоди офісного клерка, життя якого докорінно змінила зустріч з вуличним собакою, в стрічці «Я тебе знайшов» російської режисерки Вероніки Пушкарьової розсмішили присутніх у залі, то кадри з документальної роботи «800 грамів життя» викликали щирі сльози. Я сняла о людях, у яких кожен день маленька війна за життя дуже маленьких пацієнтів. Кращим музичним кліпом визнано «It's alright» Андрія Остриковського. Друге місце посіла робота кліп нашого колеги руданівця Олексія Лідовського. Радує те, що кожен рік з'являються нові учасники, з'являються нові країни, і рівень робот, якщо говорити в цілому, росте, і це стимулює шукати щось нове постійно в своїх роботах. Головний приз фестивалю «Гран-прі» кіно «Під зорями» «Дубль-6» отримала наша землячка Олександра Колесник за стрічку «Те». Короткометражний фільм філософського напрямку змушує задуматися, чи вірно люди розпоряджаються своїм життям. І головне – тим безцінним часом, що їм відведено провести на землі. І ще одна новина – Криворізький кінофестиваль «Кіно під зорями» розширив свої кордони із середини. Для дітей-співробітників Північного гірничо-збагачувального комбінату організована кіношколу, де відтепер вони роблять свої перші маленькі кроки в світ великої кіноіндустрії. Цими вихідними в Академічному міському театрі Академії Руху відбувся прем'єрний показ вистави «Той, що відчиняє двері» за твором відомого драматурга Надії Мірушниченко, відомої у творчих колах як Неда Неждана. У Кривому Розі вона презентувала також антологію п'єс «Майдан до і після». Вже вдруге Надія Мірушниченко, яка більш відома за псевдонимом Неда Неждана, завітала до нашого міста зі змістовною культурною програмою. Вперше на сцені Академічного театру музично-пластичних мистецтв втілюється її п'єса «Той, хто відчиняє двері». Сюжет вистави, на перший погляд, доволі простий. Дві жінки, труп, що ожив, і санітарка виявляються зачиненими у приміщенні холодного моргу. Їм дошкуляють телефонні дзвінки невідомих осіб, а вони намагаються знайти пояснення тому, що з ними відбувається. Згодом глядачу стає зрозумілим. Події на сцені не можна трактувати однозначно. Ключовим у п'єсі є епілог. Саме тут відкрито підіймаються одвічні проблеми вибору і свободи. Хоча п'єса була написана ще в 98-му році, нині актуальність твору, його символізм, відповідність українським реаліям вражає. Це якраз п'єса не відповідь, а питання, на яку якби... У мене, як правило, неоднозначні фінали. Я намагаюся, щоб от це з цією п'єсою було дуже цінно, коли на якомусь фестивалі людина підійшла до мене на наступний день і каже: значить, от я там не хотів говорити після, а хочу сказати зараз, тому що я от цей час думав. От для мене це найцінніше, що людина думала. Одразу після вистави драматург представила присутнім нову збірку п'єс «Майдан. До і після». Книга днями була опублікована в Києві малим тиражем. До збірки входить 9 творів різних авторів, в текстах яких висвітлені драматичні події останніх років сучасної України. Вона складається з трьох частин – це «Притеча», «Майдан» і «Війна». І от «Притеча» – це п'єси, в яких є передбачення. Одна п'єса – передбачення Майдану, друга – Донбасу і третя – Криму. Друга частина – це от частина п'єс, які писалися там, під час, зразу після Майдану. І третя – війна – це тільки там тільки дві п'єси. Це, по суті, початок. Неда Неждана висловила надію, що це не перша і не остання тематична збірка. П'єси на тему Майдана будуть і надалі збиратися і формуватися в подібний літературний альманах. А театрали, які не встигли на прем'єрний показ вистави «Той, хто відчиняє двері», зможуть побачити її вже цієї суботи, 27 лютого. У Криворізькому музучилищі пройшов заключний концерт з церемонією нагородження переможців 21-го регіонального конкурсу «Юний скрипаль». Його лауреатами стали близько 40 вихованців музичних шкіл Дніпропетровщини, розповідає Тетяна Васильєва.
До програми заключного концерту конкурсу юних скрипалів та віолончелістів увійшли 15 виступів переможців за підбіркою членів журі. Зі сцени музичного училища звучали твори різних стилів та епох. Складність виконання залежала від віку та навчальної програми. І гідно представили свій рівень криворізькі учасники. Я их страшно люблю и страшно ценю самоотдачу педагогов, потому что знаю, что такое для того, чтобы ребенок занимался музыкой, сколько нужно сил потратить, чтобы его заразить этим. И вот пускай они их заражают таким образом, чтобы они этой музыкой болели долгие-долгие годы. Лауреатами конкурсу стали близько 40 юних музикантів у своїх вікових категоріях. Серед них були і фаворити журі. Сьогодні Софія Назімова вдячна батькам за те, що вони колись дослухались до вибору 4-річної доньки і купили віолончель. А викладачці Вікторії Грицан за подарований досвід і терпіння. Взагалі була історія, як папа мене забрав з садика. Ми пішли в музикальну школу. Я побачила інструмент, мені дуже захотілося на ньому грати. Це само звучання. Очень понравился, втянула к нему. Каждый день занимаюсь, и это более 3 часов. Преподаватель много вкладывает сил, без него бы я вообще не справилась. Вразив усіх своїм виступом і учень Юрія Шильмана Армен Григорян. З дитячих років він з повагою ставиться до професії музиканта, а надто скрипаля. Тож зі своїм творчим майбутнім хлопець вже визначився. Хороша мотивація вже вкотре принесла йому першість у конкурсі. Готовиться конкурс завжди не тяжело, але й не легко. Всегда надо преодолевать трудности на своем пути и найти смысл в произведении и научиться передавать его зрителю. Ярослав Гребенюк з Нікополя – неодноразовий учасник конкурсу. Цьогоріч отримав спеціальний приз журі за натхнення. Переможцям, їхнім викладачам та батькам конкурс вкотре подарував незабутні почуття радості, гідності та гордості, а також додав сил і бажання для наполегливого навчання та нових творчих звершень. Дай Бог, що вони розвивалися, дай Бог, щоб вони мали можливість слухати інших музикантів, слухати друг друга, ездить куда-то на конкурсы. Дай Бог, чтобы у них были возможности приобрести более-менее сносный инструмент, смычок, струны. Поэтому я пользуюсь случаем, заодно и обращаюсь к возможным меценатам нашего города. Вкладывайте деньги не только в спортсменов. Цієї суботи у парку відпочинку імені Артема вже в 14-те пройшла регіональна виставка голубів, співочих та декоративних птахів. Чим дивували цього року примхливу криворізьку публіку, бачила наша знімальна група. Ніщо не завадило організаторам, не порушуючи традиції, провести 14-ту регіональну виставку птахів у Кривому Розі. Саме у лютому ця подія набуває символічного значення в пам'ять про подвиг визволителів нашого міста від фашистських загарбників. К сожалению, так случилось, что ветеранов, участников боевых действий «Голубевода» у нас было 17 человек. Сейчас уже никто прийти не смог. Ну, так, состояние здоровья такое у них. Но мы все равно посвятили нашу выставку-ярмарку именно освобождению города Кривого Рога от немецко-фашистских захватчиков. Цьогоріч були й приємні зміни. Географія птаства поповнилася західними областями. Так, після довгої паузи до Кривого Рогу завітали голубівники з Івано-Франківська, Хмельницького та Рівного. А ще не важко помітити, що захід потроху трансформується у виставку найрізноманітніших тварин. У клітках чекають на нових власників кролі, нутрії, хом'яки і навіть собаки. Хутряною окрасою представленого тут тваринного світу стала ось ця колекція шиншил. Звірок завезений з Германії. З Венгрії, з Польщі завезені, брали на питомниках. Уже 8 років займаємося цим звірем. Так що є і цвітно, є і
стандартний, чорний бархат, ну всі цвіта є. Та головними все ж таки залишаються голуби. Першість серед екзотичних порід на Криворізькій виставці належить єгипетському свіфту. На сьогодні це найрідкісніший птах в Україні. Пишаються організатори горлицями, завезеними з Індії, та трьома видами павичів. Усе це розмаїття пернатих і хвостатих неабияк порадувало криворіжців. Мені подобались всі птиці, які тут були. Я бачила, як вони відкривають свої хвости веєрами. Це була остання новина на сьогодні. Лишайтеся на позитиві, чекайте того ж від наступного дня. З вами була Марина Куть. За добу зустрінемося знову.